Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. МОЗ посилить контроль за дотриманням карантину. Про це заявив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. 9 червня в Україні зафіксували новий антирекорд – 921 захворілий на ковід. Найбільша кількість лабораторно підтверджених випадків виявили у Львівській, Закарпатській, Рівненській, Чернівецькій областях та Києві. Через різке погіршення ситуації із захворюваністю контроль за дотриманням карантину потрібно посилити і притягувати винних до відповідальності, наголосив очільник МОЗ. За роботою закладів і поведінку людей у громадських місцях пильнуватимуть Нацполіція та Держпродспоживслужба. Крім того, у деяких областях України повернуть жорсткий карантин. Сьогодні ми будемо ініціювати зі сторони Міністерства охорони здоров'я максимальне жорсткий контроль щодо дотримання тими чи іншими закладами умов карантину. Мова йде про транспорт, в якому не користуються засобами захисту. Мова йде про деякі супермаркети, в яких перестали повністю дотримуватися соціальної дистанції, в яких не користуються масками. І ви все це самі можете бачити. Ми вважаємо, що повинні жорсткі обмеження почати вводитися в певних регіонах в умовах адаптивного карантину. €50 мільйонів на реконструкцію доріг Дніпропетровщини планує виділити ЄБРР. Попередню угоду з банком вже підписав очільник області Олександр Бондаренко. Гроші хочуть використати на ремонт двох доріг територіального значення протяжністю майже 200 кілометрів. Їх якраз «Укравтодор» передає на баланс області. Обласна влада нині готує кошторисну документацію. За планом, остаточний договір область та банк підпишуть після ухвалення кредитним комітетом ЄБРР. Ми роздивляємося дві дороги територіального значення – Дніпро-Мелітополь, Дніпро-Котовка. Це дороги протяжністю десь 200 кілометрів. Цей кредит дозволить нам капітально відремонтувати приблизно 100 кілометрів доріг. Наразі кожна з цих доріг має трафік приблизно 3 тисячі автомобілів на день кожна з цих двох доріг. Коли ми зробимо капітальний ремонт, ці дороги мають потенціал збільшити трафік до 5 тисяч автомобілів на день. Захисні замість антивандальних. За кілька тижнів на зупинці по вулиці Калиновій у Дніпрі з'являться нові захисні стовпчики. Зараз тут стоять звичайні антипаркувальні. Фахівці кажуть, вони вкопані в землю не глибоко, тому не можуть убезпечити пасажирів на зупинці у випадку аварії. Тому лише дивом, два тижні тому тут ніхто не постраждав. Тоді в зупинку в'їхав мікроавтобус, якого відмовили гальма. Антипаркувальні стовпчики не змогли зупинити автівку, вона їх просто знесла. Власники зупиничного комплексу зробили висновки і вирішили замінити стовпчики на більш надійні конструкції – боларди. Конструкція боларда абсолютно відрізняється від звичайного стовпчика, який ціллю якого і завданням є недопущення паркування. Болард знаходиться на глибині 60-70 см, заходить обв'язаний з конструкцією безпосередньо навісу та сконструйований таким чином, щоб нести максимальне навантаження на безпосередню конструкцію у випадку наїзду автомобільного транспорту. Майже 6 тисяч кущів коноплі знайшли поліцейські в Юрівському районі. Нарковмісні рослини вирощували прямо посеред поля. Коноплі знищили, а їхні зразки направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження. Наркодільцям загрожує від 3 до 7 років тюрми. А у Кам'янському працівники управління протидії наркозлочинності затримали наркозбувача. Під час обшуку в 38-річного кам'янчанина вилучили шприци з опієм, метамфетамін, канабіс та екстазі. Також у будинку виявили гранату та пістолет з набоями. Наркотики направили на експертизу, а чоловіку повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. –
Сім організацій Дніпра об'єдналися для боротьби з домашнім насиллям. Раніше вони надавали допомогу та підтримку жертвам нарізно. Зараз, щоб діяти результативніше, вирішили згуртуватися. Підписали меморандум і розподілили між собою обов'язки. Про плани та життєві історії порятунку розповіли наші Юлії Демченко. Людмила Коломоєць знає чимало трагічних жіночих історій, але ще більше – історій психологічного зцілення та відродження. Понад 3 роки вона очолювала шелтер допомоги жінкам, які постраждали від домашнього насилля. За цей час там отримали допомогу сотні жінок. Фахівці не дали зламатися морально, підтримали юридично та фінансово. В день у мене від 5 до 8 дзвінків, але це не всі випадки, які потребують екстреного вмішательства. І випадки, коли можна переадресувати в іншу організацію, або там назначити консультацию через неделю, если у женщины есть жилье, если она находится в данный момент в безопасном месте. Но если это экстренный звонок, бывают же такие звонки, когда женщина просто выбежала из дома, и она не знает, куда ей пойти. Даже до момента приезда полиции ей надо куда-то, куда-то вообще голову преклонить. Отримала допомогу та знайшла підтримку фахівців і ось ця жінка. Вона не хоче демонструвати обличчя, але свою історію погодилася розповісти, щоб інші жінки не боялися говорити про насилля у родині. Он мог побить, и через час он уезжал и мог привезти цветы мне, детям шарики и сказать, что все нормально, это просто такая игра. Таке ставлення жінка терпіла 9 років. Спочатку чоловік заборонив їй спілкуватися з рідними та друзями, змусив звільнитися з роботи і за будь-якої нагоди не нехтував рукоприкладством. І все це на очах у маленьких дітей. Тільки зараз за допомогою фахівців ця жінка змінила спосіб життя та поступово уговтується від тривалого морального та фізичного насилля. Її кривдник повинен понести відповідальність. І ще наразі таке дуже боляче питання – це відновлення психологічного стану дітей, тому що діти, які протягом, як було сказано, 9 років спостерігали насильство над їх матір'ю, вони сприймають вже це як, можливо, як норму. Звільнитися від насилля ця жінка змогла за допомогою проєкту «Пані Патронеса» та громадських організацій, які надають допомогу жертвам насилля. Раніше вони діяли окремо, але зараз вирішили об'єднатися, аби діяти ефективніше. Зібрали 7 організацій, різні організації. Є юридична організація, є організація, яка предоставляє психологічну підтримку, є організація дуже мощна, це фонд «Помагаємо», який збирає гроші для якісного супроводження, взагалі для виживання, собственно, для цього процесу. 7 організацій підписали спільний меморандум, розподілили між собою обов'язки. Таким чином, розраховують, зможуть усебічно підтримати жінок Дніпропетровщини, які постраждали від насилля. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Без даху над головою та майна. Все, що нажили за багато років, понад 500 жителів Кам'янського втратили через пожежу. Вогонь знищив вщент 12 квартир, ще стільки ж пошкоджені частково. Двоповерхова будівля на вулиці Генерала Дубініна, 5, зайнялася о 4-й ранку минулого тижня. Налякані мешканці вискакували з квартир практично у спідній білизні. Пожежники приїхали оперативно, проте вогонь розповсюджувався надто швидко. Де зараз проживають погорільці та як влада вирішує житлове питання постраждалих кам'янчан – далі у сюжеті. Пані Лілія – одна з постраждалих через пожежу в будинку по вулиці Генерала Дубініна в Кам'янському. Її квартира згоріла вщент. В жінки залишилася лише сукня, у якій вибігла на вулицю о 4-й. Дуже важко, тому що більшість нас вискочило. Просто у мене одна платочка. Квартира моя, от вона красиво смотрится, може там посмотрети. Абсолютно нічого не спаслося. Більшість мешканців цього двоповерхового будинку прожили тут все життя. Розповідають, все, що надбали за багато років, пішло прахом. Я лично поставила электробатареи, отопление осенью. Представьте, сколько это мне стоило. А теперь мы вообще опять почти бомжи. Жильці сусідніх будинків кажуть, вночі помітили перебой з електрикою, а потім побачили й пожежу, тому одразу викликали ДСНСників. Я вискочила теж в ночнушки, почала це все знімати одразу на відео, дзвонити в пожежну. Кам'янчани розповідають, полум'я розповсюдилося дуже швидко. Тому коли прибули рятувальники, дах будинку та дерев'яні перекриття 12 квартир, розташованих на другому поверсі, згоріли повністю. Пожежу ліквідували лише о 8-й годині. На гасіння пожежі в цілому було подано 6 волів. До гасіння пожежі залучалось 6 автоцистерн та 1 автодрабина і більше 30 чоловік особового складу.
З причиною пожежі займаються правоохоронні органи, національна поліція. Погорільці створили групу у соцмережах. Там діляться новинами та підтримують один одного в нелегкі часи. Допомагають людям і волонтери, збирають для них найнеобхідніші речі. Волонтери вчора нам дали одеяло, крім подушок, постільне дали. Одеяло постельное и еще кое-что же так. Ну, полотенце, два полотенца, жені і мені. У департаменті житлово-комунального господарства Кам'янської міськради кажуть, міркують, як вирішуватимуть проблему. Вони вже залучили проєктантів, які зробили попередні розрахунки на виконання капремонту згорілого будинку. Бюджет понад 15 мільйонів гривень. Це дорого, тому обговорюють інші варіанти забезпечення постраждалих кам'янчан житлом. Перший шлях із існуючого житлового фонду запропоновується квартира і виділяється компенсація на виконання ремонту всієї квартири. Другий шлях – вичитується, скільки необхідно мешканцям виділити компенсації на придбання їми самими квартир. У згорілому будинку проживали 54 мешканці. Наразі більшість з них тимчасово перебралися до родичів, інших розмістили в місцевих гуртожитках. Остаточне ж рішення, як розв'язуватиме проблеми з житлом для постраждалих, міська влада ухвалить в першій декаді липня. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину це поки що всі новини. Нехай палають тільки ваші серця. Гарної вам п'ятниці і, головне, безпечної. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.